Наш земляк – борець Олег Халілов. У надважкій сутичці на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби, який триває у Софії, виборов бронзову нагороду. Це досягнення для Закарпаття та всієї країни важко переоцінити. У надскладних умовах воєнного стану наші спортсмени демонструють майстерність світового рівня і силу духу, яка властива українським воїнам. Щиро вітаю, Олегу! Дякуємо тобі за цю перемогу та орієнтири, які ми разом з командою Федерації греко-римської боротьби формуєте для молоді Закарпаття. Ми перемагаємо на килимі, ми переможемо на полі бою. Привітав закарпатця, очільник краю Віктор Микита.